Я вітаю глядачів телеканалу «Рада», ефірі програма «Політика.UA». Гість нашого ефіру Сергій Шахов, народний депутат України. Мої вам вітання. Вітаю. Отож, підсумуємо пленарний тиждень. І, зрештою, він був досить результативний. Насамперед, Україна, бо депутати взагалі задекларували на правовому рівні євроатлантичний напрямок. Це вже практично закон, який зобов'язує вже діяти саме в рамках орієнтирів і пріоритетів зовнішній політиці. Курс на НАТО. Перш за все, це, я вважаю, правильне рішення, тому що багато чого говорили за весь певний час, вже 15 років, ну, йдемо, не йдемо, і приєднуємося чи не приєднуємося. Ну, 274 народних депутати, позафракційні, мажоритарники, навіть ОПА-блок підтримував цю ідею частково, тому що не можна було затягувати це питання. Ми повинні звертатися не тільки там до наших міжнародних організацій, а ми повинні звертатися до всього світу. І сьогодні ми прийняли правильне рішення. Ну, загалом, якщо говорити про НАТО і Північно-Атлантичний альянс, то це найефективніша безпекова система в світі. І саме на території цих країн, які входять до складу НАТО, жодного разу не було війни. І між собою вони не воювали. Тобто, практично, це той аргумент, на який нам треба орієнтуватися. Нікому ще не завадило. Також це було в Грузії, коли Грузія допомагала НАТО і так далі. Тому я вважаю, що це найперспективніший напрямок сьогодні. І весь світ задіян сьогодні в НАТО. Тому ми йдемо в правильному напрямку. Ну, вже 29 країн, і хотілося, щоб також перспектива перед Україною відкрилася. Але от якщо аналізувати загалом цю ситуацію, то практично Україна була уже на правовому рівні, і в 2002 році був ухвалений документ, потім ми ніби повернулися назад знову до багатовекторності, і тепер ми орієнтуємося знову на той курс, який визнали для себе пріоритетом. Дійсно, ми тепер маємо підтягнути свою армію до стандартів НАТО, і відповідно фінансування – це для нас важливо в цій ситуації, в якій ми сьогодні знаходимося? Це світове фінансування. Це практично світова наука, і я вважаю, що вся армія України, яка сьогодні є, не було ще 3 роки тому, вона знову побудувалася, 300 тисяч практично військових, їх треба знайти обладнання, а це фінансування, треба сьогодні обучити військових на довжному рівні. Світ пішов вперед, Україна тягнулася назад. І всі рішення 2002 році, які не прийнялися, прийнялися, це була політична воля. І сьогодні політична воля в напрямку НАТО. Дійсно, це політичне рішення насамперед. Політичне рішення. І воно досить важливе для України. І 200, який акцент ми світу, який меседж ми світу направляємо? 276 депутатів народних проголосувало за. І це свідчить про те, що об'єдналися всі за це рішення. Цей напрямок об'єднає і всі держави, які дивляться, що у нас є все ж таки демократія. У нас є напрямок до миру, до примирення, не до війни. Але хочеш миру, готуйся до війни. Війна сьогодні йде в нашій державі. Якщо наша армія міцна, вона повинна нормально бути обладнана, вона повинна бути нормально сьогодні на нормальному рівні обучена, забезпечена і так далі. Я вважаю, що саме цей крок, вчорашній, який був прийнятий в Верховній Раді, політично вплине на нормальному рівні. І це було виважене рішення кожного народного депутата. Ну, от багато хто каже, що завдяки тому, що або всупереч тому, що є конфлікт, і це може нам завадити вступу до НАТО. І якщо говорити про ситуацію на Сході, на сьогодні як вона виглядає? Ви якраз є представник в парламенті з тієї території, ви точно знаєте, що там відбувається, з якими проблемами стикаються люди, які живуть на тій території, які сьогодні Україна може контролювати? Той бруд, який л'ється з радіоприймачів, по телебаченню, яких брудних каналів десь, і повністю забруднює мозок людини, ми можемо перебити власноруч, спілкуючись віч-навіч з людьми. Я мажоритарник, я пройшов практично... А про який бруд ви зараз кажете? Що за бруд? Коли піднявся весь схід, коли йшли люди на референдум і так далі, людям багато чого обіцяли. А сьогодні суїцид на кожному кроці. От в ЛНР, в ДНР, квазі-республіках,
людей практично на вулицях немає. В під'їзди заходиш, дифузія від трупного яду, люди не знають, де хто помер в під'їздах. Це було правильно. І сьогодні досі казацьке радіо забруднює мозок людини, що йдуть обстріли із України і так далі. Але люди вже навчилися... Це ви зараз кажете про ситуацію, яка, про ситуацію, яка на сході. Ми запитали на підконтрольній території. Люди вже знають, звідки вибухівка летить. Люди знають... З якого боку, з боку хто стріляє? Вже навчилися за 3 роки війни, діти вже відрізняють, з якого кута стріляють. Із якого виду зброї? З якого виду зброї. Вночі, коли стріляють, спеціально обстрілюють територію, або біля дитячого садку десь впаде вибухівка, або десь, ну, от, наприклад, сьогодні мені телефонували з тієї території, Первомайськ постійно обстрілювали. Головне, щоб не було постраждалих, евакувалися. Сучасно, але люди знають, хто це робить, і це роблять спеціально. Потім це роблять казаки, це роблять найманці, які сидять на тій території. Вони по телевізору розповідають потім, що їх обстріляли або Бандери, або українська армія і так далі, забруднюючи мозок. Також це було і перед війною, яка починалася, що в місті Стаханово, наприклад, що привезли 300 бандерів, які їдять дітей, які сидять в профілакторію Алмаз, там в Алмазні. Ну, я просто сам з того міста, я пам'ятаю, як це було. І людям розповідалося це на кожному кроці. Нормальних людей, малого, середнього бізнесу викрадали, які були на боці великої країни, викрадали повністю, вбивали, ну, і багато моїх друзів зникли безвісті, і поки їх не знайшли, ведуться кримінальні провадження, але зараз, ну, нема доступу на ту територію і так далі. Ви сказали, що яким чином вплине НАТО на сьогодні, на сьогоднішню ситуацію? Я скажу, що коли людям почнуть розповідати, ті 274 депутати, які проголосували, підуть до людей і віч-навіч будуть спілкуватися, що дасть можливість миру, заспокоєння бойових дій на території України, гарантії безпеки, то люди сьогодні хочуть, щоб їх діти жили в мирній країні з усіх боків. Щоб не гинули сьогодні військові, щоб не гинули сьогодні мирні жителі, щоб сьогодні поствоєнний синдром іщез навсегда. Ми жили в спокійній, нормальній країні і повинні далі розвиватися. Україна сьогодні... самая богатая страна практически в Европейском Союзе. Да? И сегодня у нас есть, по сути, прошелся по Луганской области, люди сами указывают, 95 скважин газовых нашли и показали. Сергей Владимирович, вот это добывает у нас газ. Куда он идет? Кто сегодня за этим стоит? Какие олигархи? И так далее и тому подобное. Люди это все видят. И когда ты разговариваешь с людьми прямо на местах, у себя в округе, допустим, или вообще по Луганской области, поверьте, людей сегодня не обманешь. Ну, от якщо ми не можемо дійсно зараз контролювати і впливати на ситуацію і на тій території, де ми, ну, в силу обставин того, що йде війна і окуповані вони, ми не можемо там якимось чином вплинути, але є території, на які сьогодні ми можемо мати вплив. Це території, які на передовій знаходяться, практично на межі, там, де є розмежування, на лінії розмежування. Наскільки сьогодні можна там налагодити от такий процес, щоб люди відчували, що про них знають, їх чують і є безпека? Для них забезпечена. Это, наверное, самая страшная ситуация, которая сегодня есть, что Украина не развивается, не строит, а только планирует. За 3 года нашей работы, по сути, и громадских діячів, и волонтеров, которые помогали армии, поверьте, сегодня вышло тысячи людей на улице в Северодонецке на забастовку. 5 месяцев не платять зарплату. Я вижу, що дестабілізація ситуації йде іменно в мирній Україні. Тому що підприємство «Азот» зупинилось? Так, да, іменно я маю производство «Азот». Да? Завод «Мастодонт» строїли, під нього цілий город, по большому счету. Сьогодні є бюджетоформуючий, практично, так, бюджетоформуючий, 160 мільйонів гривень не заплатили зарплат. Це полбіди. Люди сьогодні не можуть накормити людей, дітей. Не можуть сьогодні, отці виїжджають в Росію, спеціалісти українські виїжджають в Росію, щоб працювати на хімічних підприємствах. Давайте пошукаємо причини, чому це відбулося насамперед. Я бачу, що це йде дестабілізація середини країни. Сьогодні треба притягнути... Хто за цим може стояти? Знову олігархічні групи, які... Протистояння на рівні... Я вже звернувся до Василя Грицака, це керівник СБУ Республіки, і звернувся до генерального прокурора Юрія Луценка. Вже порушені кримінальні справи з цього приводу, то, що зупинили
зупинили повністю роботу Азота. Тобто його штучно зупинили. Там повністю немає причини для того, щоб зупинити. Всі цеха зупинили. Сьогодні що? Не потрібна сировина, не потрібні добрива на українським аграріям? Потрібні. Але везуть з Росії, везуть з Казахстану, везуть через Білорусію, зупинивши всі підприємства Черкасів, Рівно та Сєвєродонецького Азоту. Мільйони, я ще кажу, це пів біди, що зупинили підприємство і не виплатили зарплату. Головна біда, що ви починають вирізати, ми не повернемо спеціалістів, яких треба виховувати 5 років, інженера або робітника в цеху карбаміду і так далі. І це тягне за собою, компанії логістичні сьогодні зупинили свою роботу. Які були підв'язані. На кожного робітника Азоту припадало 5 працівників торгівлі. Сьогодні зупинили 2 вища в Сєвєродонецьку, які вчили професіональних, молодь нашу вчили, куди сьогодні молоді їхати. Базувалося все на цьому підприємстві. І це тягне за собою повну відповідальність. А далі можна доторкнутися і навіть до аграрних районів. Сьогодні 20 тисяч людей не отримує зарплату, навіть більше, якщо всі сім'ї порахувати. А чому на сьогодні молоко там найдешевше 4 гривні на Луганщині? Чому сьогодні м'ясо кабана треба виростити за 4 тисячі гривень, а за 2 тисячі його продають? У людей немає коштів. 200 гривень сьогодні за Азоту дають, на 2/3 перевели сьогодні 4 тисячі людей, викинувши практично за вуха з роботи. От уявіть собі, вже почали різати цеха Азоту, вивозити на металобрухт. Металоприймальні зростають як гриби сьогодні в Сєвєродонецьку, і це, я вважаю, диверсія найбільша, що може статися на підконтрольній території в Україні. Ну, дивіться, ви кажете, що є проблема. Ну, якщо існує проблема, треба шукати, кому це вигідно, якщо ця проблема з'являється, або вона починає розвиватися і поглиблюватися. Ви сказали, хто зараз звідси заводять до нас добрива? Це вигідно монополістам Росії, які сьогодні постачають, постачають добрива в Україну. Російський слід варто шукати в цьому. І Казахстану, це, іще раз кажу, монополісти, які сьогодні постачають добрива в Україну. І тим паче, що ці 3 підприємства, які зупинили свою роботу в Україні, кинули практично фермерів на мільярд доларів. На мільярд доларів зібрали гроші ще півроку тому і не поставили продукцію фермерам. Сьогодні знищувалось через це фермерське господарство, не засіяли в сучасну борошно, не засіяли, не удобрили практично землю і так далі. Це потягнуло низку проблем. Дійсно, питання добрив – це сьогодні питання валютних закупівель, оскільки в Україні проблеми з цим існують. І, як правило, у нас зараз є певний монополіст поставок добрив в Україну, це все-таки з Російської Федерації йде найбільше поставок в Україні. Сьогодні розбираємося, хто сьогодні поставляє. Я сьогодні звернувся і до антимонопольного комітету, звернувся до генерального прокурора Луценка. Є звернення до Володимира Гройсмана, розібратися негайно в проблемі заробітної плати, виплатити по Азоту. Далі, негайно розібрати... Це приватне підприємство Азот. Але зарплати доведеться виплачувати з державного бюджету, оскільки мова йде про долю людей, так? Сьогодні йде, ну, і до людей теж звертався, коли продавали ваучери, коли треба продавали сертифікати, люди не думали, знову ошукали, яким чином захопили, приватизували. Я звернувся сьогодні в Мінпромполітики, вибачте, звернувся, яким чином приватизувалося це підприємство, які соціальні договори були підписані, яким чином з 13 тисяч людей потрішку звільняли людей з підприємства і сьогодні взяли в один момент вщент 4 тисячі людей викинули на вулицю. Ну от я так розумію, що ви вже там розпочали таку активну діяльність. Я так певні висновки, чи воно лише на етапі, що ви закинули ці листи і чекаєте, як воно я не хочу переводити це на політичний рівень. Коли депутати Верховної Ради йдуть, або мери міст йдуть і кажуть, що вони запустять Азот, або губернатори кажуть, що тільки на цьому і граються, на довірі людей, що вони це зроблять, що вони запустять ці заводи. А насправді шлях вирішення цієї проблеми, як ви бачите? Ми зануємо зараз, сьогодні, тернаємо глибше. Яким чином це підприємство було захоплено, там були і рейдерські захвати, там, як його продавали, воно належало і американцям, воно належало і росіянам, воно належало і олігархам. Сьогодні розбираємося. Але повинен сьогодні відповідати директор цього підприємства, який викинув людей, і профсоюзи, які збирали кожен раз гроші з обітників цього почули підприємства. Почули про цю проблему, але мова йде про те, що загалом це ж не єдина проблема, яка сьогодні існує на підконтрольній нам території, і хотілося
хотілося б зрозуміти, які сьогодні програми загалом працюють на розвиток цих територій, що ми можемо очікувати найближчим часом щодо відновлення будівель, щодо розвитку або переорієнтації тих чи інших площ, ну, мається на увазі міст або сіл, і чи можемо говорити про те, що ми перезапустимо цей регіон і по-новому побачимо зовсім життя? Я оптиміст і реаліст. Но люди перестали верить. Верить політикам, верить чиновникам, верить Кабінету міністрів. Сьогодні в Луганській області... давайте не будемо малювати лише в таких сумних тонах. Політична сила, партія «Наш край» вибила 3 мільярда 400 мільйонів гривень, розподілили. Вони валялися на рахунках, просто валялися гроші. Ми сьогодні шукаємо в МВФ. А вони валялися, не використовувалися, гроші з тих територій. Тобто є програми, давайте будемо говорити так, є мільярда 400 певні програми, виділені кошти, є інвестиції. Перевели до Донецька, 1 200 000 000 гривень перевели до Луганська. В тому році ці гроші виконалися всього-навсього на 11% бюджету. Не зробилися дороги, так, тобто вони не вкрадені, ці гроші не вкрадені, не зникли, але вони неефективно використовуються, так, правильно? Ми контролюємо кожну копійку. Так ось, ситуація така. Вчора тільки в Лисичанську запустили воду. 9 діб не було води у людей. Тому що мер міста не розрахувався, водоканал не розрахувався з Лево. І так далі. Сьогодні Лево в чих руках? Олігархічних. Сьогодні вода в чих руках? Олігархічних. І так далі. Давайте... А люди постраждали. Далі, повернемося до залізної дороги. Три роки не можуть сьогодні чиновники зробити проєкт, який піде по всіх інстанціях, зробити залізну колію в Луганській області. Та колія повністю заборонена до Луганська або до через Росії. Блокування? Через блокування? Ні, не через блокування. Одна гілка йде дороги на ЛНР, звану таку квазі-республіку, друга йде гілка на Росію. Фермери страждають. А сьогодні ще одна біда в хату не приходить. Сьогодні ще через блокаду вугілля не везуть практично через всю українську лінію. Сьогодні треба вести через ЮАР, ми закупаємо це вугілля парі, завозимо в Одесу. З Одеси 65 тисяч тонн вугілля вже прийшло, йдуть на сьогодні до Северодонецька практично, або вигружається в Рубіжному. Потім йде через Новоайдар, йде до Щастя. Уявіть собі, вантажівками. Сьогодні 60 тонн йде вантажівка. Які будуть дороги? Зараз 35 буде жара, температура. Во що сьогодні перетворяться шляхи, якими йде вантаж? 10 мільйонів євро було виділено на Северодонецький міст. Доцільніше було перевозити все-таки залізницю. Залізницю. Якщо зараз область зверне увагу, давай, зробить проєкт, 1,5 мільярда гривень я особисто буду добуватися. Реально сьогодні не йде вугілля до нас з території реально, окупованих? Сьогодні заблокована повністю, сьогодні заблокована ця гілка. І тут є два боки медалі. Я повністю проти контрабанди, яка йшла там тютюну, там пального і так далі. Але давайте вирішимо, вугілля – це українське чи не українське? Та територія українська чи не українська? В державі йде війна чи не війна? Ті люди, українці, які там живуть, чи не українці? Шахтарі, які працювали в тих шахтах, українці чи не українські? Складно знайти відповідь на це питання. Мільярд гривень практично було втрачено цієї блокади. Я повністю погоджуюся ще раз, що треба зупинити контрабанду, і ми можемо це зупинити. Але вугілля, яке вугілля, яке йде сьогодні з Африки, треба вирішити, кому шахти належать в Африці і кому чи було вигідно вести ту вугілля з Африки в Україну. Давайте так, от щоб ми зараз не говорили про кожен конкретний приклад, я розумію, що проблем багато. Чи бачите ви на сьогодні системний підхід до розв'язання тих проблем, які виникають на цій території? Адже вони досить непрості. І зрозуміло, що там і війна впливає, і ситуація, яка пов'язана, напевно, з чиїмись інтересами. Системний підхід і програмне бачення розвитку цих територій на сьогодні є? Є. Перше, треба підходити до всіх питань і реформ виважено. Це перше. По-друге, треба сідати за стіл переговорів і чиновникам, і політикам, і народним депутатам, які на місцях, які пройшли по мажоритарним округам, такі як я, і які бачать ці проблеми. Ще не було такого круглого столу, ви вважаєте? Ще такого круглого столу до кінця не було. Всі зайняті. От практично всі зайняті. В Луганській області йде війна, і ми всі ще не сіли за стіл переговорів. Неважливо, від якої політичної сили хто прийшов. Від нашого краю, не від нашого краю. Що заважається? Ну, я ще раз кажу, всі зайняті. Я приїжджаю на округ працювати, немає губернатора. Губернатор
поїхав до Києва. Замів також немає. Їду в інший округ, в іншому округу йде боротьба за політику, громади йде, обираються і так далі. Йде децентралізація так звана. Люди страждають. Що означає децентралізація на Сході на сьогодні? Ви знаєте, люди нормально сприймають там, де селищні голови між собою договорюються, де сідають за круглий стіл і вирішують, що певний округ повинен бути, ну, наприклад, Біловодську, або, наприклад, Петрівка, або, наприклад, Щастя, або, наприклад, буде там в Троїцьку і так далі. Коли селищні голови починають боротися за владу, за одне село, в якому сьогодні є прибутки, а в іншому немає, то повірте мені, там найгірша ситуація. Процес об'єднання територіальних громад, як він відбувається насправді на Сході? Спокійно. От перша в цьому році пройшла. От ви сказали, є більш території, які можуть виживати, вони мають певний бюджет, а є території, які дійсно сьогодні гірша ситуація, і, напевно, вони можуть бути покинуті, нікому не потрібні. Перспективний план, який передбачений на рівні Кабінету міністрів, він сьогодні дотримується? І територіальні громади, які вже об'єднані, з'являються, вони насамперед орієнтовані на спроможність, щоб витягнути цей регіон з тих проблем, які є? В Луганській області це складніше, тому що там іде війна, є політична загроза невідбуття децентралізації, але в своєму округі я намагаюся переборювати цю ситуацію. Я проїхав і Міловський район, і Марківський район, і Біловодський район, і Новопсковський район, Станично-Луганський район. І ви знаєте, потрішку вдається переламувати ситуацію на бік децентралізації. Під лежачу брилу, як кажуть, да, в народі, не тече вода. І по тим громадам, я якому приїхав, Білокуракіна, я заїхав в громаду, 2 роки вже існує громада, вони не сваряться з районом. Повірте мені, що люди там відчувають себе вільнішими. Там зроблені дороги. Наприклад, їду зі Сватівського району, ями як могили. Я правда кажу, як могили. Навіть якщо встати, буде по горло ця яма. Об'їжджаємо ці ковбані, заїжджаємо в Білокуракінський район, жодної ями нема. Все-таки принцип децентралізації і об'єднання громад, і те, що гроші можуть сьогодні залишатися на місцях, це досить працює. Головне не тільки, щоб гроші залишалися на місцях, щоб громада контролювала кожну копійку. Щоб ці гроші не розповзалися по кишенях чиновників, громада це повинна робити. Наглядова рада від громади, від громадських організацій, від цих фондів. І тільки так ми зможемо навести порядок. Сподіваємося, що так і буде. Сергій Шахов, народний депутат України, був гостем нашого ефіру. Дякую вам і дякую всім, хто нас дивився. До зустрічі.